Доброго вечора, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Поневіряння учасника АТО в Очакові демобілізованому бійцю відмовили у літньому відпочинку. Мовляв, коштів немає. Чим закінчилась історія? Далі у випуску новин. Толока в Миколаєві. Кілька десятків городян завзято орудували граблями та гуліруч, розчищаючи занедбаний шматок території міста. Другий рік поспіль в Миколаєві підраховують безпритульних собак. Які результати оголосили сьогодні? Далі у випуску. Замість оздоровлення та реабілітації – доба поневірянь. В Очакові учасник АТО лише після втручання журналістів зміг заселитись до пансіонату. Чому так сталося? Дивіться далі. 3 роки запеклих боїв на сході України з російським агресором, 2 поранення, місяці реабілітації та лікування у госпіталі. 46-річний Андрій на позивне ім'я «Адмірал» майже рік чекав на літнє оздоровлення. Готувався завчасно. Усю необхідну документацію надав районному управлінню соцзахисту. Позвонили з нашого Очаковського совбеза, предложили путевку, значить, на 2 тижні, 12 днів, значить, оздоровительне місцеве. Тобто, як говорять, місцевий бюджет виділив гроші, хочете оздоровитися. Говорю, чому б ні, да. Это місяць назад було. Мене предупредили. Я согласився. Оплачивается полностью семья. То есть, если семья из 2 человек, оплачивается еще жена дней, да? И оплачивается ребенок, 2 дітей, оплачивается 2 дітей. Зібравши речі, чоловік приїздить до управління соцзахисту в призначений час. Втім, почув, коштів на відпочинок немає. У пансіонаті також підтвердили, нині тут оздоровлюються лише родини загиблих і тільки за кошти з обласного бюджету. Мовляв, якщо дуже треба відпочити, йдіть до районної влади. Вони забрали гроші у АТОшника, ви поняли, от цього 2,7. Цю суму, яка залишилась у них, вони перекинули на сім'ї загиблих. И потом департамент на все соцзахисты по всем районам отправил официальное письмо, что АТОшников с 1 августа заезды заканчиваются. Учасник бойових дій обурений. Чому не можна було попередити завчасно про зміни? Адже як людина все розуміє. Втім, конкретної відповіді так і не отримав. Це халатність. Или не займають, розумієте, не по праву должность, яку... Не могут они работать с людьми просто. И таких много ребят, я знаю, которые приезжают получить путевку, хотят отдохнуть, они не могут. Знайти місце переночувати для атовця допомогли небайдужі містяни. На ранок, коли дізналися цю історію, приїхали й журналісти. Почути хоча б якийсь коментар, зв'язуємось телефоном з представником районного управління соцзахисту. Об этом мы узнали в конце июля. А почему не предупредили? Ведь меня предупреждали. Змены вообще об этом мы не узнали. Они говорят, что они нас предупреждали в конце июля. То есть это 10 дней разницы, скажем так. Да? А 15 июля мне звонили, согласен ли я отдохнуть. Простите за то, что я вас сорвала с места и не предупредила. И только после розголосу у пресі колишньому бійцю таки надали кімнату відпочинку у пансіонаті. Все, давайте 10 дней я проплачу. Говорю, от тебя. Я готов заплатить, щоб этот вопрос, чисто по-христиански, по-людски. Найближчі 10 днів боєць на прізвисько «Адмірал» таки відпочиватиме та оздоровлюватиметься в Очакові. Єдине, каже, реабілітація від подій на Сході розпочалася не так, як гадав. Наталя Приходько, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Протягом минулої доби в зоні проведення антитерористичної операції знов активізувались російсько-окупаційні груповання вздовж усієї лінії розмежування. Як наслідок, 3 військових отримали поранення, 3 бойові травми, 1 загинув, підірвавшись на міні. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. До 18-ї години ворог невдало намагався майже усіма вогневими засобами ураження перевірити оборону українських військовослужбовців в районі Авдіївки. А ввечері гаряче стало на Луганському напрямку. Так неподалік Щастя та Новотошківського по наших позиціях бойовики декілька разів застосовували міномети та гранатомети. А по опорному пункту на підступах до Сизого випустили щонайменше 5 мін калібру 120 міліметрів. Крім того, вночі бандити майже півгодини били зі 120-мм міномету по українських укріпленнях у районі Кримського. А на Маріупольському напрямку відбулись тактико-спеціальні навчання з організації понтонної переправи та її отримання. Інженерні підрозділи висунулись до водної перешкоди, обладнали взводний паром вантажопідйомністю 170 тонн і переправили техніку до місця призначення. У навчанні взяли участь як досвідчені військовослужбовці, так і бійці, які лише починають опановувати військову науку. Проводимо сьогодні тактико-спеціальне навчання
залученням підрозділів оперативного забезпечення. Тема нашого навчання – це обладнання паромної переправи, утримання паромної переправи. Також метою цього навчання є вдосконалити навички особового складу, який приймає у цьому участь. Вважаю, що для кожного потрібні такі навчання, для кожного військового. В тому числі для мене, і я багато чого навчився. Загалом впродовж минулої доби незаконні збройні формування 20 разів порушили режим тиші. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Продовжує випуск огляд міжнародних подій. У Франції заарештували підозрюваного в наїзді на солдатів. Нелегальні перевізники викинули в море 180 мігрантів, а також про стрілійця, котрий звів будинок як у Гобіта. Французька поліція після 5 годин переслідування заарештувала підозрюваного в нападі на військовослужбовців у передмісті Парижа Левалуа-Пере. Уранці 9 серпня зловмисник урізався на автомобілі BMW в групу солдатів, які виходили з казарми. Постраждало 6 осіб, двоє перебувають у важкому стані. Машину зупинили на трасі А-16 між містами Булонь-Сюрмер і Кале. Свідки затримання чули перестрілку. Я побачив попереду дорожні затори, зупинився. З машини вийшли поліцейські, сховалися за нею і стали стріляти. Усюди свистіли кулі, і я сховався. Потім побачив, як з машини вийшов чоловік і спробував перелізти через захисне загородження. Пролунали постріли, чоловік упав, а я знову сховався. Нелегальні перевізники людей змусили вистрибнути із човна приблизно 180 ефіопських і сомалійських мігрантів. Інцидент стався в Індійському океані неподалік від узбережжя Ємену. Однак до суші було надто далеко і, ймовірно, 55 мігрантів не допливли. Про це повідомляє Міжнародна організація з міграції. Ми знайшли 5 тіл, але де ще 50 мігрантів, нам невідомо. Ймовірно, вони все ще в морі. І ми сумніваємося, що вони живі. Це вже другий такий інцидент за останні кілька днів. Цей пагорб серед мальовничої природи Західної Австралії – житло Найджела Кірквуда. Під товщою землі криється сучасний упорядкований будинок, що нагадує затишну нору казкового гобіта. З малих літ, коли ще навчався в початковій школі, я захопився ідеєю будинку в пагорбі. Своє житло Найджел так і називає – будинком гобіта. Побудував він його в Пілбарі, там, де добували залізну руду. Я бачив ці величезні тунелі в Караті і взагалі в Пілбарі. Їх було чимало, і вони мені сподобалися. Між іншим, Найджела надихала не тільки дитяча мрія про казковий світ, а й бажання створити економічне і екологічне житло. Ваша картка заблокована. Такі смс-повідомлення масово надходять громадянам від шахраїв. Що робити, аби не втратити гроші на пенсійних, зарплатних та кредитних картках? Дивіться далі. Ощадбанк большими буквами. Вашу картку заблоковано. Для розблокування зверніться до контакт-центру за номером і два номери. Із таким текстом смс отримав запорізький тележурналіст Яків Носков кілька тижнів тому. Відразу здогадався, що це дії шахраїв, адже не раз готував матеріали про те, як обманюють людей. Найцікавіше, що у мене немає карточки Ощадбанка. Перший варіант, як я вважаю, це либо якась платна лінія. Тобто я дзвоню, у мене автоматично гроші з телефону списувались би. Либо почали би розводити, да, що дайте. Є ж багато варіантів. Мошенничество, либо попросили бы три цифры эти последние с обратной стороны карты сообщить, либо еще какие-то варианты. То есть люди бы пытались бы получить информацию, очевидно, которая помогла бы им взломать мою банковскую карту от моего имени. Щоб попередити знайомих та друзів, Яків написав пост у Фейсбук. Виявилося, таких, хто отримав подібні смс, чимало. Як правило, шахраї роблять розсилку від імені кількох потужних банків країни, котрі випустили найбільшу кількість платіжних карток серед населення. За словами прес-секретаря Ощадбанку Ярослави Тітової, банк ніколи не просить клієнта передзвонити за телефонами в смс. Потрібно негайно звернутися до установи за номером контакт-центру, що є на офіційному сайті та документах. Любу інформацію можна перевірити і узнати у оператора, чи була смс, чи був дзвінок.
чи були дії якісь по картці у клієнта, чи не були. Тобто людина, яка телефонує на контакт-центр, завжди може бути потім впевнена, що вона спілкувалася саме з оператором контакт-центру Ощадного банку. Здебільшого шахраї розраховують на літніх людей. Іноді телефонують самі, представляються співробітниками банків та соціальних центрів. Шукають будь-який спосіб отримати інформацію по телефону. Часто шахраї називають перші чотири цифри банківської картки для того, щоб переконати людину, що дзвонять саме співробітник банку. Не всі, на жаль, не всі знають, що чотири оці перші цифри, вони завжди однакові в рамках певного карткового продукту. Тобто шахраї не знають номери карток, а називаючи перші чотири, вони називають стандартні. За словами Ярослави Титової, якщо людина підозрює, що хтось отримав секретні дані картки, потрібно негайно її заблокувати, а про випадки шахрайства повідомити на гарячу лінію банку та звернутись до правоохоронців. У Миколаєві через спекотну погоду зберігається 5-й найвищий клас пожежної небезпеки. Лише за минулу добу миколаївським рятувальникам довелось гасити 2 масштабні пожежі. Близько 11-ї години горіла суха трава садового товариства «Південь-Північ» у Вітовському районі. Через вітер вогонь швидко поширювався на відкриті території. На місце події виїхав караул 5-ї державної пожежно-рятувальної частини та чергова зміна оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС України в Миколаївській області. Ще до прибуття рятувальників вогонь встиг дістатися декількох неексплуатованих господарчих споруд та знищити їх. Для гасіння пожежі приймали участь 7 одиниць техніки та 32 чоловіки особового складу. Пожежу об 14 годині 20 хвилин, пожежу на площі 4,5 гектари було локалізовано та в подальшому ліквідовано. До гасіння вогню також залучали 2 автомобілі та 5 працівників держпідприємства «Миколаївський авіаремонтний завод». А вже о 17:20 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу сухої трави чагарників і стерні в Миколаївському районі. На місце події виїхали одразу 5 державних пожежно-рятувальних частин. В селі Весняному 5 гектарів площі були охоплені вогнем, серед іншого горіла птахофабрика та сусіднє поле. Впоратися з полум'ям намагалися місцеві трактористи. В результаті зайнявся ще й трактор, а його водій отримав опіки. Із місця пригоди постраждалого забрала швидка. Всього до участі в гасінні пожежі залучалися пожежно-рятувальні підрозділи міста Миколаєва у кількості 7 одиниць техніки спеціальної та 60 чоловік особового складу. Також залучалися 2 одиниці техніки від сільгосппідприємства для підвозу води та гасіння пожежі. Причини обох пожеж наразі встановлюються. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві небайдужі городяни зібрались на Тулуку. Взяти участь у екоакції виявили бажання близько 50 людей. Де прибирали та з якою метою, розкажуть наші журналісти. О 9 годині ранку біля пішохідного мосту вже кипіла робота. Увімкнувши музику, кілька десятків молодих хлопців та дівчат завзято орудували хто граблями, а хто й просто голіруч, розчищаючи занедбаний шматок території міста. Це повністю общественний проєкт. Збираються активні жителі міста, тут немає ніяких ні спонсорів, ні якихось там кураторів. Організатори пояснили, просто захотілося щось зробити своїми руками, спробувати змінити місто на краще. Рішили, ну там, не підмітати, грубо говоря, пиль, а взятися за саму таку от, ну, запущену територію, щоб результат був, ну, більше і явніше, і щоб люди побачили, що щось міняється, тоді їм захочеться теж щось зробити. Олег – один із учасників заходу. Чоловік розповів, що існує вірогідність створення на цьому місці розважального комплексу під відкритим небом. Да, на даному місці це буде сцена, мала сцена і лаунж-зона, можливо, для йоги буде возле ріки. Це буде місце, де люди будуть ділитися опитом, де люди будуть, ну, определенне тусовочне місце Миколаївців. Ми намагаємося і бачимо, і желаємо привлечь меценатов к этому проекту, чтобы вот это запущенное место, где люди в основном справляли нужду и занимались какими-то плохими делами, стало достоянием города. Олена дізналася про суботник від друзів. Така ідея дівчині до вподоби. Хочеться, щоб наш город був
тоже интересный. И у нас есть все возможности для этого. Мы делаем это своими руками сейчас. Якщо все піде за планом, то проект перетворення цієї занедбаної території на одну із візитних карток Миколаєва організатори обіцяють втілити в життя. Володимир Степанов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. День Айболіта. Цими вихідними своє професійне свято відзначають працівники ветеринарної медицини. Наша знімальна група спілкувалась з людьми, які лікують не тільки тварин, а й дарують надію і господарям. Анна Полянська працює у Миколаївському зоопарку ветеринаром вже 15 років. Її пацієнти екзотичні – ігуани, шиншили, ягуари тощо. Анна ділиться, професію обирала за покликанням, адже з дитинства полюбляє тварин. В детстве, как и все нормальные приличные девочки, я прошла миллион стадий, начиная от учительницы языка, заканчивая каким-то там дизайнером, журналистом, например, хотела стать, потом поняла, что это не мое, вот, ну, потому что все-таки кошечки-собачки. Праця ветеринара, як то кажуть, і приємна, і важка. Робочий день Анни починається о 9 ранку, а завершується о 5 вечора, але це офіційно, адже тварині може стати зле у будь-яку годину. Приезжать ночью на такси, колоть амурских леопардов, которым вот следующий укол должен быть в 3 часа ночи. Поэтому ветеринары такие собираются и приезжают в 3 часа ночи их колоть. Ну и в принципе, как бы, таких ситуаций, слава богу, не очень много, но когда они случаются, то есть никто не перекидывает палки с одного врача на другого, все собираются дружно, приезжают и лечат животных. Ветеринарній справі 36 років свого життя присвятила і Ірина Рацебарська. За цей час врятувала життя не одній сотні кошенят та цуценят. До речі, Ірина чи не єдиний ветеринар у Миколаєві, який не практикує евтаназію тварин. Жінка дає шанс на життя кожному. Ми проти цього. Я вважаю, що потрібно боротися до кінця. Бувають різні випадки, такі, що совершенно безнадіжні. І вдруг животне начинает жить дальше, живет потом очень долгую жизнь. Поэтому у нас девиз «бороться до последнего». Цього дня пацієнти Ірини – американські боксери Урмес та Аріс. Арісу роблять планове щеплення, а в Урмеса виявили грибок. Втім, з песиком все буде добре. Господарка тварин Олена в цьому не має жодних сумнівів. Вже 20 років жінка лікує своїх домашніх улюбленців саме в Ірини. Были несколько случаев таких серьезных. Ирина Михайловна помогла вылечить собак. Поэтому мы ей очень благодарны и ее постоянные пациенты. За цей час жінки навіть встигли потоваришувати. Сначала на фоне собачек, а так дальше уже появились разные общие интересы. До речі, ветеринари, як зазначає Ірина, лікують не тільки тварин, а й людей. Адже ми також можемо стати носіями хвороби та заразити власного домашнього улюбленця. Наступного разу вже на контрольний огляд Урмас прийде за тиждень. А я нагадаю, що ветеринари відзначають своє професійне свято у другу неділю серпня кожного року. Шануйте працю один одного. Наталя Забазнова, Богдан Іванов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві підрахували кількість безпритульних тварин. Ініціатором виступило комунальне підприємство «Центр захисту тварин», з якою метою ведуть облік вуличних собак. Та чи зменшилась їх кількість в порівнянні з минулим роком, знають наші журналісти. Останнім часом жителі Миколаєва чимало сперечалися на цю тему, і багато хто сумнівався в доцільності такого вирішення собачого питання. Однак організатори впевнені, підрахунок вуличних собак дає змогу контролювати популяцію цих тварин, а також дозволяє визначити масштаб проблеми і шукати шляхи її вирішення. Ізучив, благодаря підсчету бездомних животних, ситуацію з їх кількістю в місті Миколаєві, ми... Возможно, немножко поменяем свою работу на КП. Возможно, введем какие-то новшества в нашу работу. Используем опыт других стран и городов Украины, которые успешно на сегодняшний день решают проблему. Щоб полегшити процес підрахунку, місто умовно поділили на 4 сектори. За кожен з них відповідали волонтери, які фотографували собак та викладали зображення на спеціальний сайт. В этом году мы осуществили повторный подсчет животных для того,
чтобы увидеть в динамике, как изменяется ситуация, для того, чтобы понять, правильно работает коммунальное предприятие, правильно ли, ну, правильную ли тактику обрал городской совет и вообще город. Сухі цифри показують, що протягом останнього року кількість безпритульних собак суттєво зменшилась. Якщо минулого року, згідно підрахунків, їх було 7392, то на сьогодні 4899. На думку деяких експертів, цей успіх можна розвивати. Предложить серьезное, значит, решение вопроса по бездомным животным. Вот. Регистрация домашних животных, идентификация и идентификация бездомных животных. Это позволит прекратить, значит, вброс животных на улице. Программа, яка діяла з 2013 року, працюватиме до кінця 2017. Наступного року буде прийнятий новий документ, з допомогою якого в Миколаєві регулюватиметься кількість тварин без хатченків. Володимир Степанов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. У другу неділю серпня в Україні традиційно відзначають День будівельника. Напередодні в одному із навчальних закладів міста для працівників будівельної галузі відбулись урочистості з нагоди професійного свята. У кожної людини з дитинства лишаються яскраві спогади, так чи інакше пов'язані з професією батьків. Із свого дитинства я пам'ятаю запах свіжовипаленої цегли на одному із хмельницьких заводів. Але свою важку та важливу професію будівельника мій тато розпочинав саме у Миколаєві. Практика, яка вже базується на освіті будівельній, дуже багато значить. Олександр Каменяр і віддав своїй професії майже 40 років. Має чимало трагікомічних спогадів із будмайданчика. А найголовнішими у своїй роботі вважає три пункти. Крім набуття якихось знань, досвіду, це правила техніки безпеки. Це, я вважаю, це, ну, як так, зі сторони глянути, чи не саме найголовніше. Будівельна галузь та виробництво об'єднує не один десяток професій. Потреба в них, особливо у кваліфікованих, ніколи не зменшуватиметься. Я не ошибуся, навіть, мабуть, назову доволі скромну цифру, що більше 50% працівників всіх фірм і організацій будівельного профілю в місті Миколаєві. Це і стосується проєктних організацій. Вот, это выпускники Николаївського строительного технікуму, бувшим, а зараз Николаївського строительного коледжу. Тож напередодні свята до актової зали Миколаївського будівельного коледжу Київського національного інституту будівництва та архітектури запрошено найкращих представників своєї галузі. Пані Зінаїда за освітою економіст, але міцний характер жінки знайшов чи не найкращий вияв саме у бригадирстві. Команда її дівчат була відомою усім забудовником Миколаєва. Я больной строитель. Я когда вижу, что что-то не так, я даже дома говорю, что ты делаешь, вот так вот встань туда, поставь мне замечание, я говорю, извините, я ж бригадир. Непростим професійним шляхом з нами ділиться і пані Валентина. У 16 років, приїхавши до сестри, пішла на будівництво. З часом жіночі руки звикли до важкої праці. Бригадиром я працювала майже 20 з лишнім років. Вот, бригады меня всегда завоевывали первые места. Я спала штукатур, а потом плиточником стала работать. Вот, так что жалеть я до сих пор ни о чем не жалею. Было бы здоровье, я бы сейчас бы пошла бы работать. Для гостей у залі – концерт, грамоти, подяки та офіційні привітання із прийдешнім святом – Днем будівельника. Ганна Бадіна, Олександр Пан, Ігор Дорошенко. Телевізійні новини Миколаївщини. 4 області та понад 20 міст і сіл України. Експедиція міцвомобіля або пересувної синагоги вперше організували в Україні, яка пройде під гаслом «Навіть один хороший вчинок» висвітлює багато темряви. Міцвомобіль відвідає міста і села Запорізької, Херсонської, Миколаївської та Одеської областей. Заїжджатиме він буде в ті населені пункти, де живуть іудеї, але немає синагоги. Це дають уникальна можливість. Много людей, сотні людей, які у них не можливість попасти і узнати єврейські традиції. І ця машина – це як типа міні-синагогу. От все, що є в обичній великій синагогу, все правильно, все традиційно, все атрибутики єврейської атрибутики – це все здесь є.
У міцвомобілі знаходяться всі єврейські атрибути, необхідні для виконання важливих заповідей Тори. Рабини, учасники експедиції, розповідають людям про єврейство, допомагають накладати тфілін, їх використовують під час молитви тільки чоловіки, кріплять в будинках медузи, обереги тощо. У нас в іудаїзмі нету поняття такого затерянний єврей. Ми в це не віримо, а більше того, ми віримо в те, що это если еврей не может прийти в синагогу, да, то синагога должна доехать к нему. Поэтому мы просто собрались с ребятами, группой, и решили, что мы должны объехать как минимум для начала, как в первый год, в который такая экспедиция проводится по Украине, хотя бы те местности, в которые нам доступны. Мендель Готліб – син головного рабина міста Миколаєва. Всі присутні учасники колись разом навчались та й досі товаришують. Розповідає, як виникла ідея щодо присувної синагоги в Україні. Мы видели, как идет вот эта экспедиция по всему миру. Мы сами тоже участвовали в Израиле в этой экспедиции, мы участвовали во Франции, мы участвовали в Штатах. Мы видели, как добро, как хорошо, что это принесло людям. Люди на первый раз узнали об еврействе, люди на первый раз узнали о еврейской традиции, о еврейской культуре. Мы решили, как это хорошо и здорово, и сделать это тоже у нас на Украине. Присувна синагога вже в неділю поїде до нових міст та сіл України, а кінцева її зупинка – місто Одеса. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарних вам вихідних!